Сьогодні весь світ відзначає День протидії торгівлі людьми. Вже три десятки українців з початку року отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. А на зловмисників відкрито понад 100 кримінальних проваджень. Із початком пандемії таких випадків менше не стало. Єдине, що змінилось – це географія злочинів. Країни експлуатації, раніше це був більше це за кордон, а трудова експлуатація переважала і на другому місці сексуальна експлуатація, то тепер ситуація така, що більше внутрішньої торгівлі людьми і українців експлуатують всередині самої країни, без перетину кордону. Історію хлопця, який потрапив у трудове рабство в Україні, дивіться в наступних випусках вечірніх новин.